Пузаті та щасливі. Вечірка вагітних на лімузинах уже вкотре традиційно проходить у рамках проєкту «Пузата мама». Самого ранку майбутні матусі роз'їжджали вулицями Рівного, піднімаючи настрій не лише собі, а й оточуючим. Оксана Кравець, організатор сімейного проєкту, наголошує, умови створюються такі, щоб кожна матуся змогла наповну відчути радість вагітності. Ця подія створена для того, аби надати кожній з наших мамусь позитиву перед пологами, дати їй можливість відпочити, відчути, що таке справжній відпочинок, справжній кайф, і заодно побути в атмосфері своїх подруг, таких самих вагітних, як і вони. Окрім поїздки на лімузині, для учасниць проєкту підготували цілу програму, розповідає Оксана Кравець. Зараз нас передбачено чимало різних локацій, де ми будемо фотографуватися з вагітними, фотостудії. Ми поїдемо на житловий комплекс на Щасливому, ми побудемо на різних локаціях міста Рівно, проїдемось нашими вулицями нашого міста. І далі їдемо в ресторан «Бармаки» святкувати, відзначати нашу вечірку. Там ми готуємо теж безліч сюрпризів. Весь наш день створений такий атмосферою вагітності сповнений. Все підлаштовано під вагітну аудиторію цей день. Учасниця пузатої мами Любов Кондратюк родом із Донецька, але вже 5-й рік свого життя проводить у Рівному. Не приховує. Про те, що взяла участь в проєкті, ніколи не шкодуватиме. Оксана Кравець создала цей проєкт, мабуть, не просто так. Вона, коли його создавала, мабуть, хотіла зробити беременных счастливыми, настолько счастливы, чтобы они почувствовали в этот период, что они самые счастливые, наверное, будущие мамы, родители, ну, как-то так. Оксаночка делает очень большое дело, очень большое дело. Она, наверное, одна в Украине, которая помогает беременным быть счастливыми, потому что я не думаю, что у нас на Украине есть еще такой прекрасный проект. Цьогоріч проект «Пузата мама» святкує свій 10-й ювілейний сезон. Організатори планують завершити його грандіозним фіналом. Більше того, як організатори, так і учасники сподіваються на підтримку рівнян у голосуванні за їхній проект у рамках громадського бюджету. Адже завдяки цьому пузаті мами зможуть ще краще та активніше проводити час. Проголосувати за проект можна у міській раді та у рівненському ЦНАПі. Кушнирчук, Михайло, Лідія Снарська. У ритмі подій.